Тим часом місце на посаду головного фінансиста Черкас лишається вакантним. Сергій Одарич ще визначається з кандидатурою. Про це він розповів журналістам на сьогоднішній прес-конференції. Утім, жодних імен мер не називає. Продовжує шукати фахівця і на посаду головного архітектора міста. До відбору ставиться серйозно. Новий працівник, каже Сергій Одарич, має мислити категоріями міста, тобто вміти комплексно проєктувати та забудовувати в Черкасах. Якщо говорити про головного архітектора, я хотів би залучити фахівця світового або європейського рівня. Але мені невідомі люди, які мислять масштабами міста. Якщо в Україні немає, то шукатимуть архітектора за кордоном. Зокрема, підшукуватимуть гідну кандидатуру в Америці, Німеччині та Італії. Сергій Одарич каже, потрібна людина, яка б на кілька років змогла приїхати у Черкаси та очолила департамент архітектури. Відповідно, відновила обличчя міста. Нагадаємо, колишній головний архітектор міста Черкаси Микола Упир звільнився тиждень тому за згодою сторін.